Важко не погодитись, що питання енергоефективності – це питання національної безпеки. Причому і в вимірі енергонезалежності країни, і в економічному вимірі. Тому що, якщо ми з вами подивимось на торгівельний баланс, якщо ми з вами подивимось на структуру ВВП, то ми побачимо з вами, яку негативну роль відіграє надмірний імпорт енергоресурсів за кордону і їх неефективне витрачання всередині країни. Більш того, на жаль, замість того, щоб робити дійсно дуже сміливі і амбітні кроки на шляху енергомодернізації, як пропонуємо ми з вами, як пропонуємо наші співавтори по законопроекту 7234, щоб прив'язати інвестиції в енергомодернізацію до обсягу субсидій. Для того, щоб не через субсидії перекладати проблеми з однієї кишені громадян в кишеню олігархів, да, перерозподіляти гроші, а реально вирішувати проблеми. Що ж ми бачимо з вами сьогодні насправді? Що, на жаль, проблеми неефективності, які накопичились роками, їх сьогодні просто перекладають на плечі української промисловості і плечі українських домогосподарств. Якщо ми з вами подивимося, ціна на газ для української промисловості – одна з найдорожчих в Європі. Одна з найдорожчих в Європі, яка робить нашу промисловість неконкурентноздатною, а деякі галузі нашої промисловості, такі як хімічна, наприклад, взагалі викреслює з світової економічної мапи. При тому, що деякі інші країни, які газу або взагалі не мають, або є значно більше імпортозалежними, ніж ми, наприклад, Туреччина, да, мають ціну на газ в кілька разів дешевше. Я вже не кажу про такі суперпотужні країни, як Сполучені Штати Америки, де для промисловості газ 137 доларів США. Ніхто там не запроваджує формулу так званого імпортного паритету, який нав'язується сьогодні Україні. Тому що якщо б це відбулося, вся промисловість би зупинилась. Тому що є інша логіка ціноутворення. Те, що сьогодні відбувається з тарифною політикою, можна охарактеризувати як шок без терапії. І це є абсолютно неприйнятним. Тому що вже суттєво послаблена конкурентоздатність української промисловості. Я думаю, що колеги сьогодні будуть про це говорити по галузям більш детально. Але сьогодні те саме хочуть зробити для населення. Штучно витягнути ціну на газ, причому газ український, державного видобутку, до так званого імпортного паритету. Да? Кажуть, ну це супер, давайте, хай буде вільний ринок, прирівняємо український газ там до Дюссельдорфу. Да? Чому тоді українські зарплати не прирівняти до Мюнхену? Чому не зробити в Україні в один день зарплати Мюнхен плюс? Чим це відрізняється від підходу, який сьогодні запроваджується по газу? Тому цей підхід, він є абсолютно необґрунтований, і він наносить подвійний удар по українській економіці. Тому що, з одного боку, Міжнародний валютний фонд виступає проти підвищення соціальних стандартів і виступає за підвищення ціни на енергоносії до імпортного паритету. На фоні від'ємної частки заощаджень в українській економіці – мінус 0,7%. Ми в червоній зоні, у людей немає грошей. На цьому фоні зробити ціни на газ для населення європейськими ще зі знаком «плюс» на фоні найнижчих заробітних плат в Європі. Найнижчих – це згідно останнього звіту Міжнародного валютного фонду. Це соціальний, економічний шок і надзвичайно недалекоглядна політика. Тому що, якщо ми подивимося з вами на структуру ВВП, як формується оцей економічний пиріг країни? Дві третини – це споживчий попит домогосподарств. Тобто, виймаючи кошти, останні кошти з кишень українців, це означає, що ці кошти не будуть витрачені на одяг, на їжу, на ліки, на освіту і так далі, а це означає стагнацію. І економіка буде демонструвати ті самі 2-3% економічного зростання, які ми маємо сьогодні. Сировинно-борговий дрейф. Але наразі реальна альтернатива цій політиці існує. І я на ній наполягаю не лише як голова комітету промполітики і підприємництва, а як заступник лідера радикальної партії з економічної політики. Перш за все, це масштабна енергомодернізація. Це дійсно абсолютна ганьба, коли ми бачимо, скільки коштів. 400 мільйонів на теплі кредити, да? І 55 мільярдів на субсидії, тощо це в дуже обрізаному варіанті. Да ми так ніколи не будемо енергонезалежними. Треба збільшувати фінансування на теплі кредити і на енергомодернізацію. Це безальтернативний шлях, якщо ми хочемо досягнути реального результату.
Друге, збільшення власного видобутку ресурсів. І саме тому я, до речі, дуже вдячний колегам із бюджетного комітету, із податкового, що вони підтримали нашу з Олегом Ляшком поправку про зменшення ренти на видобуток українського газу більш ніж двічі, до 6-12%. Тому що нам треба масштабно збільшити видобуток українського газу і з 2021 року максимум перестати його взагалі імпортувати. Нам треба відв'язуватись від цієї ганебної залежності імпортної газової голки і, відповідно, від підходу, який базується на так званому імпортному паритеті. Третє. Потрібна чесна, справедлива і економічно обґрунтована ціна на енергоносії. Це критично важливо і для української промисловості, і для української економіки в цілому. Давайте подивимось на газ. Да? Ну що, для когось секрет, що, наприклад, газ, собівартість державного видобутку українського газу менше 100 доларів. Менше 100 доларів з рентою, якщо закласти транспортну складову, якщо закласти торгову націнку, регульовану рентабельність, хай 15% і так далі, виходимо менше ніж 200 доларів ціна українського газу державного видобутку. Імпортний газ коштує 11 тисяч гривень. Де логіка в тому, щоб прирівняти ціну українського газу повністю до імпортного, коли Україна сьогодні за рахунок державного видобутку, передусім Укргазвидобування, забезпечує себе, я маю на увазі, і промисловість, і населення на 66% українським газом. Тобто на 66% забезпечуємо своїм газом, який вже 200 доларів на нього ціна, це вже з усіма прибутками, інвестскладовою, транспортуванням, торгівельними надбавками, ПДВ, рентою і так далі. Ну в чому ж логіка встановлювати оцю єдину завищену ціну на газ? Це знекровлює економіку, це робить українців жебраками. Я вже не кажу, знаєте, про моральний, психологічний аспект. Тому що субсидії – це приниження людей. Це приниження людей. Коли людина, яка чесно працює, яка має кваліфікацію, має досвід, вона вимушена доводити, ходити, що вона не спроможна сплатити комуналку. Ну це абсолютно не та політика, яка має проводитися в сучасній європейській країні. Тому масштабна енергомодернізація – раз, збільшення газу власного видобутку. Не премії мільярдні виписувати, не зарплату 2 мільйони керівнику Нафтогазу встановлювати, а інвестувати у збільшення українського газовидобутку. Другий пріоритет. Третій – встановлення чесної ціни на газ. Тому що це є можливість дати імпульс розвитку української промисловості. Не так багато параметрів, які системно впливають на економічну траєкторію України. Енергетичні тарифи – один з них. Транспортні тарифи, енергетичні тарифи, податки, вартість кредитів, мита. Мабуть, от ті 5 ключових показників, які задають траєкторію української промисловості і економіки. Тому їх треба виводити на позитивну орбіту, а не те, що сьогодні відбувається. Ну і безумовно, треба робити систему тарифів стимулюючою. Тому що те, що є сьогодні з субсидіями, який стимул для домогосподарств зменшувати енергоспоживання? Ви знаєте, от зворотній бік того, про що ви сказали, Олександр Георгійович, зменшення споживання газу в приватному секторі. Да? Можна побачити, виїхавши з міста Київ, да, в області, побачити, що там ніби туман. Ну це не туман, це люди переходять на дрова. Це, вибачте, знаєте, вперед в минуле. Колись було свято, коли в радянські часи робили газифікацію села. А сьогодні люди не здатні сплатити за цей газ, вони переходять на дрова, і ми вважаємо, що це є успіх реформ. Ну, мабуть, не можна так однозначно це оцінювати, тому що це не від гарного життя відбувається, і ми маємо дуже суттєвий потенціал стати нетто-експортером газу і не рухатися вперед в минуле. Тому я вважаю, що треба абсолютно фахово і всебічно обговорити запровадження соціальної норми споживання газу, яка б носила стимулюючий характер. Тобто, наприклад, споживаєш там до 2-400 кубів на опалювальний сезон, ти платиш по одній ціні, вдвічі менше. Споживаєш більше, взагалі платиш по повній. Тоді ми розділимо ті найменш соціально захищені верстви населення, ті, хто економно споживає, і ті, хто має величезні маєтки. Ми автоматично розділимо. Не треба буде оцього суперскладного адміністрування субсидіями, не треба буде цього приниження, це буде системне вирішення проблеми. Тому я ще раз вам дякую, що ви привернули увагу і на такій основі міждисциплінарній ми сьогодні говоримо про цю проблему, тому що це проблема вже не енергетики. Це проблема вже не промисловості, це проблема всього українського суспільства і майбутнього української економіки. Дякую.